Впродовж багатьох століть безжальна хвороба забирала сотні тисяч життів. У часи війн та революції висипний тиф знищував більше людей, ніж бойова сталь. Втім, геній однієї особистості все ж зміг придушити цього жахливого ворога роду людського. Рудольф Вайгель. Слава Україні! За походженням чеський німець, під чуйним керівництвом відчима поляка, завершив Стрійську гімназію, два факультети Львівського університету Яна Казіміра, де згодом і служив професором. Після початку Першої світової вливається до лав австро-угорської армії і відразу розпочинає свою персональну битву із пожестю. Адже перші місяці війни висипним тифом захворіло більше 120 тисяч солдат та офіцерів, половина з них загинула. Саме Вайгель розробив методику вирощування подразника захворювання – в організмі його природнього переносника. Випробування антибудоту проводив на собі. Висипним тифом він перехворів, до слова, двічі. Вакцина, винайдена Рудольфом Вайглем, врятувала без щонайменшого перебільшення сотні мільйонів людей. Відзначився він і в жахливі роки Другої світової. За деякими даними, на особистому рахунку львів'янина Вайгля принаймні 5 тисяч врятованих польських та єврейських життів. Впродовж життя він був персоною нон-грата. Німці ненавиділи його за польський патріотизм. Поляки за німецьке походження, радянські окупанти не могли простити відмову переїхати до Москви, а польські комуністи не могли пробачити підтримку підпільної армії Крайової. І всі вони підтримку євреїв у львівському гетто. Праведник світу, кавалер Бельгійського ордену короля Леопольда, кавалер ордену Святого Георгія Великого, його він отримав особисто з рук папи римського, рятівник людства. Рудольф Вайгель, слава Україні!